Доброго дня, 13.30, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Двоє пішоходів, 46-річний житель села Прибузьке Хмельницького району та жінка, особу якої не встановили, загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди вчора близько 9 вечора поблизу Прибузького. За версією досудового слідства, на них наїхав автомобіль ДЕО «Ланус» – службова автівка співробітника Хмельницького СБУ. Слідчі порушили кримінальну справу, якою займаються в ДБР. Сергій Кушнір, перший заступник директора, начальник слідчого управління Територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Хмельницькому, розповідає, удар був такої сили, що у жінки повністю розтрощена голова і впізнати її буде важко. У чоловіка при собі були документи. Водій легковика попросив про госпіталізацію і був ушпиталений. За словами Сергія Кушніра, зараз перевіряють транспорт та підстави ним кермувати. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. Водію, якого підозрюють у скоєнні ДТП, загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Запобіжний захід сьогодні обиратимуть начальнику відділу підрозділу Міноборони Хмельниччини, котрого підозрюють у неправомірній вигоді. Про це новинам на Суспільному розповіла прес-секретарка Управління Служби безпеки України області Людмила Рябчук. Нагадаю, оперативники СБУ разом із Нацполіцією та військовою прокуратурою затримали начальника відділу підрозділу Міноборони Хмельниччини. Вони задокументували факт отримання чоловіком через посередника 80 тисяч гривень. Військовий, за версією досудового слідства, організував схему отримання відкатів від комерсантів. За це обіцяв не створювати штучних перешкод під час виконання договорів поставок газу для об'єктів Міноборони Хмельницькому. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за 2 статтями. Хмельницький військовий госпіталь визнали кращим серед закладів подібного типу у Збройних силах України. Про це сказав начальник закладу Сергій Мельник. За його словами, нагороду вручив начальник головного військово-медичного управління Ігор Хоменко під час підбиття підсумків за 2019 рік. Нагороду ми отримали від начальника головного військово-медичного управління генерала-майора медичної служби Хоменка. Було підведення підсумків, нарада за рік, і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у Збройних силах, інженерна, автомобільна, ми вибрали перше місце серед таких самих госпіталів, як ми. За рік у військовому госпіталі пройшли стаціонарне лікування 6 тисяч пацієнтів, додає Сергій Мельник. За його словами, функціонує 14 відділень – фізіотерапевтичне, рентгенологічне, хірургічне, травматологічне, неврологічне та інші. Додає, найбільше пацієнтів надходять у травматологічне відділення. В зв'язку з тим, що проходить операція об'єднаних сил на сході нашої держави, крім того, збільшилась чисельність Збройних сил, збільшилася кількість людей, які поступають в травматологічне відділення. Тобто дуже підвищилась травматизм. За що саме Хмельницький госпіталь отримав нагороду і що говорять про нього пацієнти, дивіться в наших вечірніх випусках новин. Офіційні місця продажу ялинок розмістили в кожному мікрорайоні Хмельницького. Про це каже начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Це вулиці Західна Окружна біля зупинки Катіону напрямку Гречани, Львівське шосе 14 біля виставки ярмарку, Тернопільська поблизу зупинки завод «Новатор», Інститутська біля будинку побуту та зупинки Хмельницького національного університету, Кам'янецька 112-118 та зупинка «Пан Диван», Курчатова, ринок Ранковий біля АТБ та спортивно-культурного центру «Плоскирів», Прибузька 2, Панаса Мирного кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе біля магазину «Вінницький», а також поблизу перехрестя вулиці Свободи та проспекту Миру, проспекту Миру вулиці Марка Кропивницького, вулиць Степана Бандери Зарічанської, вулиць Гарнізонна Героїв АТО Шевченка, зупинка «Міський суд». Щорічний план заготівлі ялинок Хмельницького лісгоспу – тисячі новорічних дерев. Про це розповідає начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Як готують до продажу новорічні дерева, вирощені на Хмельниччині, бачила Леся Боровець.
На ділянці площею 2,3 гектари у лісовому урочищі Стувчинці висадили ялинки ще у 2012 році. Нині їх вирубують для продажу, орієнтуючись на розміри, каже начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Додає, є й замовлення на сосни. Орієнтуємося на самі такі востребувані висоти. Тобто там не рубаємо занадто дуже маленьких і дуже великих. Прикидаємо, скільки нам потрібно, скільки в нас людей зверталися, які хотіли, школи, дитсадки і так далі. Дехто хоче тільки категоричну сосни на Новий рік, тому що, можливо, на менше осипається і довше стоїть. Ми стараємося людей забезпечити, що вони хочуть. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки зі штрих-кодом, додає чоловік. Людина купила ялинку, вона може в мобільному телефоні при наявності інтернету перевірити походження цієї ялинки. На сайті ЛІАЦ ввести номер цієї бірки, самоклейки, і зразу воно видасть інформацію, де вона куплена, яка висота і коли вона була заготовлена навіть. В якому місці. Якщо номера немає, значить тоді є підозра, що вона заготовлена, можливо, нелегально. Ялинки вирощують на спеціальних плантаціях, де їх періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гришак. Це не впливає на екосистему. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб у нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік-два-три не створили, тобто у нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Тобто, хто хоче, будь ласка, купуйте живі ялинки, не бійтеся, все нормально. Закупляти новорічні дерева у Хмельницького лісомисливського господарства почали ще на початку грудня, каже Сергій Гришак. За його словами, це були переважно гуртові закупівлі. Красилівська міська рада в нас до 200 штук купили, Хмельницька міська рада купили 200, понад 200 штук. І на днях в нас були оптові покупці навіть з іншої області, вони купили в нас 400 там понад 400 штук ялинок. Чоловік додає, двометрова ялинка у них на підприємстві коштує 110 гривень. Цьогорічний план по їх заготівлі майже виконали. Готові й до подальшої заготівлі, якщо буде попит та наявність ялинок потрібних розмірів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші новини ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші сюжети та коментарі. А також ви можете переглядати їх на нашому сайті та в мережі Facebook. До зустрічі!